Російські війська обстріляли Очаківську та Коцурубську громади на Миколаївщині. Подробиці – далі. Від 300 до 600 туристів на день. Чи нанесе це шкоду заповідній території Тілігульського лиману? Підтоплення будинків та неприємний запах під час дощів. В чому причина та як вирішують ситуацію представники адміністрації району? Дивіться далі. О 1:30 в ніч проти 17 липня російські війська завдали ударів з артилерії по Очакову. Поранених та загиблих внаслідок атаки серед людей немає. До того, о 9:33 та 10:33 16 липня завдавали артилерійські удари по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Також о 15-й годині артобстріл відбувся по населеному пункту Коцурубської громади. Без постраждалих. За інформацією районних військових адміністрацій, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день 16 липня та ніч 17 липня минули без обстрілів. Влітку протягом 5 років Ірина разом з чоловіком долають 600 кілометрів, аби приїхати з Житомира на Миколаївщину на Тілігульський лиман. Винятком став 2022. На жаль, війна забрала у нас море і здоров'я не дітям, не жінкам немає, тому зараз відпочиваючих дуже багато. Прекрасний відпочинок. І хочеться, щоб ця природа збереглась, щоб люди цінили те, що в нас є. На Миколаївщині цього літа заборонено доступ до пляжів Чорного моря через зміну загрозу. Альтернативою став відпочинок на узбережжі Тілігульського лиману. Відреагував на це місцевий бізнес, розповів представник адміністрації Коблицької громади Олег Ангелов. Встановили тимчасові споруди, кав'ярні, рекреаційні та санітарні зони. Ірина, адміністраторка одного з розважальних комплексів, говорить, всі дозвільні документи у них є. Дозвіл на розміщення тимчасових споруд нам надала Коблицька міська рада на основі підписаного договору з регіональним ландшафтним парком Тілігульський. Тобто у нас офіційно на проведення рекреаційних заходів. Так, ми офіційно платимо податки громаді. Ви бачите рослинність, ми нічого не прибираємо, все як росло, так і росте. Ірина показує станцію біологічного очищення стоків, яку встановили у червні 2023 року. Сюди потрапляє стоки з кухні та з туалету. Вони всі потрапляють повністю в герметичну ємність, там проходить процес переробки, і на виході ми вже отримуємо очищену воду до 98%. Ця очищена вода потрапляє в ці резервуари, бачите, такі як прямокутні. Потім приїжджає машина, і вона все це відкачує і вивозить за територію Штельгу. Хлопці нарисували ескізи, що вони хотіли там побудувати малу архітектурну форму. Рішення виконавчого комітету було, ескізи фасади були, і ці документи подали мені на согласування. Я їх согласував, то питання, ну, там порушень ніяких не було. На земельну ділянку дозвіл їм дав Тілігульський ландшафтний парк. Документи всі були в повному обсязі, тобто, ну, ніяких причин відмовити, ну, у мене як у посадової особи не було. Сумарна площа регіонального ландшафтного парку Тілігульський складає 10 тисяч гектарів. Під рекреаційну діяльність відведено менше гектара, говорить тимчасово виконуючий обов'язки директора парка Олександр Д'яченко. Одне з завдань регіонального ландшафтного парку місцевого значення – це рекреаційна діяльність, це відпочинок, це туризм. І в положенні про туризм, який затверджений Кабінетом міністра, там чітко прописано, що можна, а що не можна. Все, що встановлено на території парку, воно є тимчасове, воно не порушує покров і воно не будується з фундаментом. І воно не передається в оренду, воно не надається в власність. Регіональний ландшафтний парк Тілігульський, як і будь-який національний природний парк, повинен мати зонування, говорить екологиня Інна Тимченко. Та зараз ділянка, де вона дуже популярна серед туристів, і в цьому році там встановлені різні розважальні заклади, кафе, вагончики, проведена комунікація. Ця територія є дуже важливою з точки зору збереження біорізноманіття. Там є оселища Морківниці, це червона книжна рослинка. Вони всі виконують певну свою функцію. Також там є озеро, де гніздяться птахи. Комунікації були проведені спочатку до кінця коси повз озеро.
І, звісно, така кількість людей, машини, такі заходи, інфраструктура, вони дуже сильно впливають на птахів. Навряд чи вони туди захочуть прилітати і гніздитися. За словами Олександра Дяченка, станом на липень ведеться робота по обмеженню руху автомобілів територією Чілової коси, яка є частиною парку. Ми відгородили шпіль коси, дуже велику територію, щоб не порушити покров шпіля. Перед тим, як встановлювати рекреантів на території коси, вона була обстежена, а морковниці не було знайдено. Тому що якщо б ми знайшли її, ми б її огородили огорожею, повісили табличку, що це морковниця. Всі великі птиці, які тут були, вони пішли вглуб парку, там, де більш дика територія. За словами виконуючого обов'язки начальника управління з питань туризму Миколаївської обласної військової адміністрації Романа Мамчура, Телігульський лиман – одне з небагатьох місць в області, де відпочинок туристів безпечний. Встановлені шлагбауми, встановлені сітки на косі, але вони встановлені не з метою там обмеження доступу відпочивальників та місцевих мешканців до коси, а лише з тією метою, аби коса могла відновити свою фауну. Екологиня Інна Тимченко говорить, що рух транспорту на Телігулі треба обмежити, а до місць відпочинку діставатись пішки. Так, за її словами, можна зберегти заповідний фонд. Має бути десь місце, де облаштована буде стоянка, де облаштований буде кемпінг. За словами Олександра Дяченка, станом на липень 2023 року ведуться переговори з Коблівською об'єднаною територіальною громадою щодо облаштування паркувального місця для автомобілів та території для розміщення кемпінгу. Також, за його словами, за літній період планують заробити близько 500 тисяч гривень за рахунок сплати рекреаційного збору. Гроші підуть на потреби парка. Ніна Булах, Юлія Філімон, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. З квітня місяця, коли почалися дожді, оце почала тут каналізація бурлити. Ми неодноразово зверталися у водоканал. Ніхто нам казали, що це іде часна труба, а ця ветка, вона не добудована. Миколаївка Галина показує яму. Каже, її вимило ґрунтовими водами під час дощів, внаслідок чого підтопило підвали та будинок. Показує, яка ситуація була після негоди. Років 20 назад тягнули каналізацію тут, рили котлован під неї і пішла вода з-під землі. Оце зробили, оце все. Сирість, руйнація будинку та сморід – те, що хвилює місцевих, розповідає Галина. За її словами, після звернення з заявою до контакт-центр, працівники Миколаївводоканалу та ЕЛО «Автодоріг» приїжджали на місце. Приїхали, хоч зробили, що не бурлить каналізація. Тепер же, що ця труба, яка йде для ґрунтових вод, ви ж бачите, воно все забите. Скаржиться на ситуацію і Олена. Йшла людина на підпитку і слава Богу, що ми тут були, що ми витягли. Бо там би засосало і не знайшли б навіть. Отаке от було. А діти гуляють. А дітей же ж не зупиниш. Про результати перевірок після звернень громадян кореспондентам Суспільного повідомили в комунальних службах. На тому тижні розрили, подивилися, чи наші колодязі десь проломані чи поламані. Ні, нічого такого нема. У нас вся там система була суха, тобто нема ніде протикань, тому це питання взагалі до ЕЛО не відноситься. Бригадами підприємства було виїхало на місце, щоб відпрацювати цей запит. Було перевірено каналізаційні колодязі і з'ясовано, що каналізаційна мережа не забита. Також додатково була промита мережа. І на сьогодні можна сказати, що каналізаційні стоки відводяться без перепон. Ольга Сусленко каже, на цьому тижні планують провести комплексну перевірку, аби з'ясувати, в чому ж таки проблема. Вважаємо, що це витоки. Це все ж таки каналізаційні, не зливові. На жаль, наші мешканці чомусь вразяються в зливову каналізацію і вирішують, що це можливо робити, хоча ця вода повинна йти одразу до ріки. Міським головою видано кошти для того, щоб ми знайшли всі каналізаційні ці вивіски, затамкували їх незаконні і змусили наших городян йти до міста, йти до водоканалу, заключати договори. Це, говорить Ганна Ременнікова, зробить ситуацію контрольованою. Попросили 180 тисяч гривень на проєктну документацію для оцінки зливових систем.
буде знайдений злову каналізації, буде знайдений, переданий всі на баланс ЕЛО «Автодоріг», тому що ЕЛО зараз не може приступати до робіт, так як це не їхня очима, вони не відносяться до них. Також говорить, нині для функціонування мережа потребує оновлення. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Це африканська улітка. Колись вона ще, так, образно ми скажемо, що вона була при Колумбії завезена в Європу і вирощується спеціально на фермах для їжі. Вона відрізняється від нашого равлика тим, що вона швидко росте, тобто вона в неї період росту за 5 місяців, а наш равлик до розміру споживання росте приблизно 3 роки. Ідея створення равликової ферми в Олександра з'явилась, коли чоловік працював у Хорватії. Я так подумав, дуже була б гарна ідея, щоб зробити це на Україні, біля Коблова, популярне місце, як туризм, і відкрили. Відкрили тут ферму, на перший рік ми спробували, і потім пішли далі. Олександр починав свою справу із закупівлі 300 равликів. З кожним роком їх кількість збільшувалась. Тут приблизно запущено малька на 2 тони, але з розрахунком, що буде падіж і виросте ми приблизно коло тони. Процес вирощування равлика є ретельним, говорить Олександр. У феврулі йде, прикидається мальок, тобто не мальок, а маточне стадо. Маточне стадо 2-3 тижні потрібно реабілітації, тобто, щоб він набрав сил. Тобто ми їх просто кормимо. Так же сама процедура з полівом і всім іншим. Після того, як вже набрали сил, починається сезон спарювання. Він підбирає свою стать від окружаючих. Тобто, наприклад, якщо в округ там 30 жінок, і 10 чоловіків, вони міняють свою стать, і, яка їм потрібна. Тобто є навіть випадки, коли після спарювання оба равлика відкладували ікру. Для равликів мають бути сприятливі умови – волога, тінь тощо. Від 15 градусів до 28. Тобто це бажана температура, в якій комфортно він це живе. Ми спеціально зробили тіньовий навіс для того, щоб не так було спекотно. В кінці вересня йде збір равлика і на переробку. Коли равлик підріс, ми його за 2 рази збираємо. Тобто зібрали спочатку самих перших великих таких. Це йде на маточне стадо. Вони проводять процедуру очистки, осушки, вона падає в анабіоз і відлажуємо її в поміщення до, як би сказати, процедур любовних. В майбутньому Олександр планує вирощувати равликів на експорт. Моя надія так, що це буде вже справа мого життя. Дуже цікаво розвивати це далі. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина. Дивитися Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.